Участь у відкритій першості області з боксу серед юнаків та кадетів, що відбулася на базі 5-ї рівненської спортшколи, взяло 7 десятків спортсменів із Хмельниччини, Тернопільщини, Львівщини та Рівненщини. Присвячені змагання 90-річчю від дня заснування фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Ми започаткували ці змагання перший раз і сподіваємося, що на майбутнє ми вже будемо вести число їх, будемо другий-третій проводити. Однак це залежить від фінансування. Один із фаворитів турніру – Тарас Бондарчук із Шепетівки. Хлопець займається боксом вже 9 років. Незважаючи на досвід перемог на міжнародному рівні, і локальні змагання вважає важливими. Сподіваюсь виграти. Кожен турнір, кожен бой – це є опит. І на кожному турнірі може попасти будь-який противник. Претендент на перемогу у своїй ваговій категорії і рівнянин Олександр Неглядюк. Тренування кожного дня важко. Думаю, виграти, сподіваюся на перемогу. Суперники опитні, вже тренуються не мало часу. Головною метою проведення динамівського турніру є підготовка молодих спортсменів до переходу в інший віковий ценз. Віковий ценз підніметься з 15-го року, і тому вони якраз такий підготовлюючий. А для тренерів змагання – це ще один шанс перевірити боксерів перед офіційними стартами, зокрема перед чемпіонатом України, що відбудеться наступного року. Мене інтересує не так результат, як бачити саму свою працю, над чим можна попрацювати і подивитися на помилки, які є у дітей, щоб їх виправити і якісно підготовити до чемпіонату України, який буде проводитися в цьому році. У підсумку перемогу у боксерському турнірі святкував спортсмени із Тернопільщини. Рівняни обмежилися другим командним місцем. Наші боксери завоювали 4 золоті медалі. Нагороди вищої проби дісталися Іллі Данилюку, Василю Ригді, Владиславу Жданюку та Дмитру Лиську. Роман Сверида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».